Серед трьох десятків мистецьких колективів Надвірнянщини своєю неординарністю та особливістю відзначається народний аматорський вокальний ансамбль «Черлені пацьорки». Цими вихідними він відзначив своє 20-річчя. У Делятинський народний дім, де проходило святкування, з'їхались поважні гості і прийшла поважна селищна громада, щоби привітати ювілярів. Це дійсно без перебільшення є великим мистецьким явищем. Я був свідком їхнього неодноразового тріумфу. Коли повнесені зали, а цей, напевно, може бути там 1/4, 1/5, вони, даруйте за такий молодіжний сленг, рвали, як мавпа, газету. Люди підривалися, тому що їхнє мистецтво надзвичайно чуттєве, надзвичайно глибоке, надзвичайно проникливе. Воно пориває. Керівнику «Черлених пацьорок» голова обласної ради Олександр Сич вручив найвищу нагороду області – медаль за заслуги перед Прикарпаттям, а решті співаків – грамоти та подяки. Іменний подарунок – годинник – отримала учасниця колективу Ярослава Нищей, яка крокує з «Черленими пацьорками» від першого дня створення. Привітання і відзнаки від обласної адміністрації і управління культури адресував Володимир Федорак. Він привіз велику новину для керівника «Черлених пацьорок». Його подали на звання «Заслужений працівник культури України». Подання пішло на Київ за підписом відповідної комісії керівництва області на пана Володимира Черленюка на звання «Заслужений працівник культури України». Чекаємо відповіді. Найбільший концертний зал «Україна» в Києві – майже 4 тисячі глядачів. Просто справді пережили той культурний шок, який представили наші земляки. Це надзвичайно велике мистецтво. Подякуємо їм! Їхній феномен в тому, що вони працюють в різних жанрах – від духовної пісні до джазу. Але, як вже дійсно ми всі з вами знаємо, найбільш потужно представляється власне народна пісня. Ансамбль «Черлених пацьорок» також привітали обласні депутати, районна, міська і селищна влада, представники відділу культури. Я не скривлю душою, коли я скажу, що я всім серцем люблю «Черлених пацьорок». Я люблю їхній унікальний спів. Я щиро радий з того, що сьогодні, будучи головою районної ради, я маю можливість гордуватися з того, що Надвірнянський район, Івано-Франківська область, Надвірнянщина має таких унікальних людей, які представляють Надвірнянщину, Делятин, Івано-Франківщину, Україну по цілому світу. Хочу в сьогоднішній ваш день привітати і скласти вам щирі слова вітання так само від депутатського корпусу і від виконавчого апарату районної ради. Побажати, щоб ви всі з міцним здоров'ям, з достатком, з лагодою в ваших родинах, з лагодою в колективі могли святкувати, як то кажуть, золотий 50-літній ювілей. Направду, унікальну маємо дату – 20-річчя від дня народження. Це молодий юнак, який закінчив школу, учиться в університеті і святкує свій ювілей.
Ви і вас знають як в Україні, так і здалеку за океаном. Ви несете той спів і ту іскорку, за що сьогоднішній день борються хлопці на східних теренах. Ви унікальні, ви єдині, неповторні. Шановний маестро, дякую вам, що ви 20 років тому створили цей якісний колектив. Дуже багато побажань є, але такої пропозиції, побажання такого ще не було, тому я вже хочу зразу запропонувати, думаю, пан голова селищної ради, товариство, голова з обласної ради, з районної ради підтримують цю пропозицію створити вже музей червлених пацьорків. Адже це є 20 років, це вже є гарна дата. Сподіваюся, ну, рік за роком і будуть ювілеї більші, треба творити той музей, щоб ті діти, які підростають зараз, приходили і пам'ятали, що є червлені пацьорки, що вони будуть і будуть назавжди. Прекрасна річниця, юність, зрілість. І нехай Бог дарує вам багато-багато років, що ви могли дарувати людям свої прекрасні пісні. Знаєте, аранжування Володі, ну, це українські пісні, це аранжування на гуцульські мелодії, це інше, це є, напевно, унікум, який, ну, в області у нас аналогів немає, а якщо немає в області аналогів, то всій Україні точно немає. Талановитий надвірнянський край, прикарпатський край, багатющий край, народив таких прекрасних виконавців. Сьогодні ми говоримо про династію, сьогодні ми говоримо про рух, черденівський рух на теренах Прикарпаття. Святом, хай щастить! Ми проїхали, проходили, пролітали різними країнами. І, направду, цей чоловік, чолов'яга, він є достойником, таким якимось стержнем, що він все охоплює. І за що не береться, в нього все виходить. І я думаю, що цей закал і цей його такий потенціал заразив його родину, його сім'ю, його дружину. І вони, певна річ, що треба таланти віддаровувати. І те, що Бог дав, треба людям уклінно віддавати. Я щиро тішуся за те, що червені пацьорки є на світі, що вони будуть, що вони тою окрасою є, перлинкою. Не лише, ми вже всі говоримо, повторяємося, не лише тут, у цій закутині, але і в районі, області. І його, навіть аби люди не розуміли, ці іноземні делегації, вони заспівають, вони тут-то повикручують, і все на вухах стоїть. Вони по дуже багатьох фестивалях їздять за кордоном. І я сподіваюся, що вони кажуть, що вони здивляться. Хочеться цих ювілярів привітати з таким прекрасним святом. І дуже приємно, що багато і всі полишили свої справи і прийшли на це свято їх привітати також. Від імені делятинців я хочу вам побажати творчого натхнення, ще здобутки. Володимир Черленюк відзначений медаллю за заслуги перед Надвірнянщиною. Учасники колективу – грамотами районної адміністрації та ради. Влада району подарувала черленим пацьоркам проектор. Святкове дійство прикрасили виступи провідних артистів краю – Володимира Пушкаря, Олександра Семчука, Віктора Чудновського, чоловічого ансамблю «Златоуст» Даринки Сидорук, яка продовжує справу свого славного дідуся Володимира Черленюка. Заснований у 1997-му, колектив уже через 3 роки отримав звання народного і велику славу далеко за межами Прикарпаття. Черлені пацьорки змінили і прикрасили життя багатьох талановитих людей. Працюю я в Карпатському національному природному парку. Близька мені екологія, але разом з тим, з дитячих років, ходила до музичної школи, ходила завжди на виступи наших делятинців, брала активну участь у художній самодіяльності. І так вийшло, що все своє свідоме і доросле життя також присвятила нашому колективу, який називається «Черлені пацьорки». Перш за все, цей колектив об'єднав чудових людей. Це люди, які є патріоти свого краю, люди, які несуть пісню, добро до наших людей, прославляють нашу Україну. А
чи маєте якийсь улюблений твір, якась пісня для вас є особливою і дорогою? Дуже мені подобається пісня «Гуцулка Ксеня». Тут і тьотя моя співає, і мама. І я колись, коли мені було 7 років, якраз створився цей колектив. Мені було дуже цікаво, я від маленької, так можна сказати, і на репетиціях десь бувала. І так з захопленням дивилася постійно на виступи. І потім мене також сюди запросили після закінчення інституту мистецтв. Мій чоловік, мій одногрупник, так нас вийшло. Так доля склалася і... Пацьорки стали просто невід'ємною частиною нашого дійсно сімейного життя, тому що це вже як частинка сім'ї і частинка нашого особистого часу. Тому так працюємо в такому тандемі і нам подобається, нам приємно, ми отримуємо задоволення і, звичайно, відповідний результат. Я у колективі нещодавно. Лише останніх 2 роки я співаю разом, але із творчістю колективу дуже добре знайома, оскільки співає у ньому і мій батько, і сестра від початку створення колективу. І тому їхні пісні мені знайомі і завжди мліла під час своїх улюблених пісень, також підспівувала завжди. І аж тепер мені випала можливість приєднатися до цього колективу дружнього. Дуже рада цьому, тому що мені дуже подобаються, в принципі, всі пісні, які виконуються. Дуже вони цікаві, дуже вони насичені і любов'ю до рідного краю, особливо мені подобається «Мій край» пісня. Із нещодавних також «Чом ти не прийшов» та багато інших народних, які виконуються. І тому мені дуже приємно, власне, що на 20-річчя я якраз є у цьому колективі, мені дуже приємно. Дуже шаную і люблю кожного із учасників колективу. Звичайно, Володимира Юровича, який найбільше сил і труду, і праці своєї вкладає. Тому дуже рада, що сьогодні таке гарне свято відбувається. Я найстарший тут в колективі, і в 97-му році ми разом з Володею до того працювали по концертах, так як у хор тут був. Ну і він вирішив створити такий колективчик, я його підтримав, звичайно. Я працював у музичній школі, зараз на пенсії в даний момент. Ну і з 97-го року я мав таку можливість бути на початку, і я думаю, що кінця не буде, тому що пацьорки будуть жити довго, тому що це дійсно колектив народний, який любить народну пісню, а Володя дуже класний керівник, дуже класний музикант, який оранжировки дуже вдалі робить. Людям то подобається, я думаю, що такий спів буде має перспективу в майбутньому. Знаковим є те, що ми продовжуємо існування колективу в своїх родинах, династійно, в своїх дітях, внуках, бо вони сьогодні всі будуть представлені разом з нами. Наш колектив не такий простий, не такий лагідний, не такий доступний. Кожен має свою харизму, кожен має свій характер. Люди, які не всі мають музичну освіту. У нас тільки 5 членів колективу мають середню, спеціальну і вищу музичну освіту. Все інше на рівні музичної школи в освіті. Але прекрасні люди хочуть бути на передовій у плані вокалу, хочуть бути делятинцями активними. І це тішить, бо вони є надзвичайно хороші і приємні.
Ми працюємо зараз більше над стрілецькою тематикою стрілецьких пісень, але маємо в планах осучаснення пісень сучасних військової тематики, бо знаємо, що війна, вона йде, і хочемо трошки бути в ногу з сучасністю, з часом. Найдорожчими гостями на святі були батьки Володимира Черленюка. Мама й тато розповідають, що спочатку малий Володя брався до музики з трудом, але підрісши, зріднився з нею і вже розумів дорогу свого життя. Тато, ходив у Володику, він ще щось трошки не хоче. Ми чекаємо, він прийшов і знову і грають всі, а потім він вже собі ляже і так руками, як він баяніст, і так руками ніби він грає, все в нього постійно, потім він не засне, він всякі мелодії собі без звука так на тілі любив, тішився і тепер тішиться діточки його теж. Я, коли він прийшов, якусь пісню розігрував, потім другу, я заставляв все спочатку. І так приходив, що 10, вже він знав пісень грати, 20, і мусив він грати то спочатку. Все. Кожен раз, коли він приходив, зробив ті уроки, що йому потрібно. А я заставляв його, я співав з ним, я співаю, а він грає. От тоді в нього більше було натхнення. Репертуар ансамблю складають авторські твори та оригінальні обробки народних пісень керівника. Головна перлина колективу – гуцульський джаз з гуцульською мелодією, українською тематикою та автентичними вишивками на сценічних костюмах. Активна концертна діяльність та удосконалення виконавської майстерності, гуцульський код музичних творів зробили черлених пацьорок відомими. Учасниками є люди різних професій, але всі – талановиті делятинці, які люблять, творять і несуть у широкий світ українську пісню.